І в жовтні коронавірус вийшов на друге місце серед причин смерті українців, повідомляє Держстат. Перше ж місце посіла ішемічна хвороба серця. За даними статистичного відомства, лише у жовтні в Україні від COVID-19 померло понад 15 тисяч людей. А загалом з початком року коронавірус забрав життя 55 тисяч українців. В цілому найчастіше причинами смерті стають хвороби систем кровообігу, травлення, дихання, а також інсульт і рак. Так, і, власне, що з цим робити, крім того, що вакцинуватися, так, про це ми всі знаємо, дотримуватися проти ковідних якихось заходів безпеки і так далі. Поговоримо зараз з Віктором Петровим, сімейним лікарем. Пане Вікторе, вітаю вас. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, от чи є дійсно, щойно говорили про те, що на другому місці зараз коронавірус по причинах смерті серед українців. Які ще заходи, знаєте, не знаю, там от як раніше казали, там якщо грип, сидіти вдома, пити гарячий чай, там нікуди не ходити. Так, зараз ми розуміємо про те, що сидіти вдома само собою, але є якісь методи, як підвищити імунітет, скажімо так, так? При коронавірусі саме. Звісно, є. Ці методи відомі. Це добре їсти, добре спати і... Бог здоров'я мусить дати. Так, власне кажучи, ви розумієте, що це є такі очевидні речі. В нашому стресовому світі і у інформаційному ері, коли ми намагаємося перетравити величезну кількість інформації, вона є не завжди позитивною, це все впливає на резистентність і на те, як ми переносимо різні інфекційні захворювання в тому числі. Я би хотів прокоментувати один момент, те, що насправді ковід не вийшов на друге місце по смертності. Це не відповідає дійсності, оскільки ви розумієте, що людина, припустимо, 70 років, яка потрапила в ковідний стаціонар, вона, помираючи від судинного розладу якогось або від тромбозу, вона буде віднесена статистично до ковід-смерті. Але насправді вона померла від проблем з судинами, або з діабетом, або з якимось обміном речовин. Тому все ж таки ми повинні розуміти, що ця статистика, вона не відображає реальної картини смертності. І ті люди, які, наприклад, під час ковіду не могли звернутися за медичною допомогою, припустимо, онкохворі, люди, які планували планові операції проводити, і вони всі залишилися за бортом нашої системи охорони здоров'я, яка повністю всі свої ресурси кинула на боротьбу з цією епідемією. А ті люди, які мали лікуватися від діабету, від ішемічної хвороби серця, від онкології, вони залишилися без допомоги. Тому, насправді, я думаю, що ці показники треба проаналізувати з іншого боку. Щодо також вашого коментарю щодо бустерної вакцинації, ви знаєте, ми знову ж таки запізнюємося. І тут є два моменти. Перший момент, що бустерну вакцинацію потрібно було починати ще вчора. І потрібно, щоб негайно було прийнято рішення щодо відкриття можливості абсолютно всім громадянам України, які досягнули 18-річного віку, вакцинуватися. Але я би хотів, щоб нас почули чиновники і зупинили цей безглуздий тиск на людей, не позбавляли їх робочих місць, не відсторонювали від роботи, тому що це спричинює страшну протидію. І медичні працівники є опонентами людей, і надзвичайно велика кількість конфліктних ситуацій, які насправді діють на шкоду загальному принципу вакцинації і здоров'я. Тому тут, знаєте, така проблема дуже комплексна, яку потрібно вирішувати нестандартним, нелінійним способом. Пане Вікторе, але я от хотів уточнити з приводу того, що ви сказали, по статистиці, так, ви сказали, там від тих хвороб помирають, але ж, тобто, принаймні, так повідомляє МОЗ, частина ваших колег, так, про те, що от ті ж серцево-судинні хвороби, чи діабет там, чи і так далі, що, просто на фоні коронавірусу може траплятись загострення оцього всього, це так, чи... Що ви говорите? Давайте ми конкретний приклад для того, щоб глядачам було зрозуміло. Давайте гіпотетично розглянемо, що це людина 60 років, яка має цукровий діабет, і яка внаслідок ковіду не змогла потрапити на планове лікування два рази в році в обласну лікарню, де вона госпіталізується планово, регулярно, таким чином продовжуючи ресурс свого здоров'я. В
вона не потрапила у зв'язку з ковідом, у зв'язку з карантинними обмеженнями на таке обстеження і на такі процедури. То ми будемо відносити, що людина померла від діабету, чи вона померла все ж таки від ковіду, розумієте? Тому питання не зовсім прозорої статистики, оскільки якщо людина така з діабетом захворіє на ковід і потрапить у ковід-стаціонар, то вона буде віднесена, її смерть буде віднесена до ковід-смертності. А якщо вона помре в ендокринологічному відділенні, то вона буде віднесена до органів ендокринної системи. Тобто ви розумієте, що це є дуже грубий метод підрахунку. І я висловив свої припущення, що ця статистика, вона насправді не відображає реальні картини. Зрозуміло. Добре, пане Вікторе, тоді ще от такий момент. Ви як сімейний лікар, так? От і те, про що знову ж таки ви сказали про онкологію, про, ну, про будь-які хвороби, скажімо так, до яких от до вас звертається людина з тією чи іншою проблемою, хворобою, не пов'язаною з коронавірусом. Наскільки зараз ви дійсно маєте змогу відправити її, скажімо, в спеціалізований заклад, так, в профільний заклад на лікування цієї хвороби? Чи ви просто кажете, ну, немає і до побачення? Планова госпіталізація повністю зупинена. В Ужгороді, зокрема, наприклад, кардіореанімаційне відділення, де лікувалися люди з інфарктом, воно було переобладнано під ковід-стаціонар. Хірургічний корпус обласної лікарні був відданий під ковід-стаціонар. Тому всі ці люди, які раніше лікувалися в профільних відділеннях, вони не можуть бути госпіталізовані. І якщо з ними щось стається, то вони цієї допомоги не отримують. Тому тут відповідь на ваше питання наступне. Дуже багато людей я втратив з тих, хто в мене задекларований, внаслідок того, що вони не отримали допомоги належної у зв'язку з ковідними обмеженнями. Тому і такий рівень смертності від цих захворювань. Пане Вікторе, мусимо прощатися, але буквально 10 секунд вам на відповідь одне питання. Про бустерну вакцину. Ну, лікарі завжди більше знають. Міністр охорони здоров'я каже, що в січні. Буде в січні ця вакцина чи ні? Вам щось відомо? 10 секунд буквально. Мені, на жаль, невідомо. Ми з трепетом очікуємо на це рішення і будемо сподіватися, що з вашим тиском це відбудеться максимально швидко, щоб ми захистили тих людей, які бажають захиститися бустерною дозою. Дякуємо вам дуже. Говорили про коронавірус, про те, що, власне, наскільки відповідає статистика дійсності, статистика смертності, згідно якою Україна в Україні від ковіду вже це ковід, це друга причина смертності.